По-перше, я хочу подякувати керівництву і хочу побажати в майбутньому, бо був невеличкий курйоз. Керівництво боялося, що 15 осіб записалося, 50 зацікавилось. От вийшло так, ніби що 50 прийшло. То так як перед Великоднем, я вважаю, що це нормально. І якщо ми поважаємо шановне керівництво, яке нас старається, бажано, щоб ті, що цікавляться, приходили. Тема буде, власне, я почав з таких простих слів, бо тема буде стосуватися певних моральних принципів, які дозволять нам з цим поступати. Цікавий момент є то, що то, що про що я буду говорити, розроблялося протягом тисячоліть. Воно є, як не дивно, опубліковане і російською, і українською, і німецькою, і англійською мовами. Але є така справа, чомусь це немає реклами. Річ, яка названа, я спочатку буду говорити з точки зору вашого досвіду, тому що все, що буде будуватися, будується на вашому досвіді, а в процесі буде мова на джерела. Я просив би, будуть перерви на запитання, бо це, що стосується тут людини і держави, я щиро признаюся, я не міг знайти у цьому слабких місць. Тобто в тому, в чому можна було би сумніватися. Тому був би дуже вдячний, як хтось би допоміг знайти щось таке, ну, що, грубо кажучи, не відповідає вашому досвіду. І так ми приступаємо до справи. Значить, наступний слайд. Пару, так як ми в фототоваристві, то фотографії мусять бути. Ми повинні пару вступних зауважень. Оці пару вступних зауважень будуть стосуватися словника, тому що я буду вживати такі теми, як, скажімо, спільнота, суспільство, товариство. Будуть вживатися і інші терміни, типу особовість. От і треба домовитися, щоб ми більш-менш, не влазячи у всякі субсидіарності і інші екзистенціалізми, ну, порозумілися, як кажуть, на найпростішому рівні. Отже, і принцип, як сприймати доповідь, бо доповідь базується на дещо іншій логіці, як ми привикли чути з власної преси. І так ми дивимося на три фотографії. Я написав своє перше враження, як хтось згідний, прошу сказати, ми бачимо, що льви з'їдають бідного нещасного буйвола, який попав не в то місце і опинився не в той час. Всі згідні? Добре. Але дивимося на історію, на три попередні фотографії. Ми бачимо, що ті льви акуратно собі з ситими животами лежать. І буйвол починає їх нахабно тривожити. З цього робиться висновок, що якщо ми шукаємо правду, а ми є частиною цього світу, то та правда пізнається в часі. Тобто за однієї картинці ми не здатні пізнати то, що нам потрібно, і то, що нам не потрібно. Наступне твердження. Ми дуже часто сприймаємо позитивне і негативне трошки по-різному. Тобто, то, що нам приємно, і то, що неприємно. Хтось нам сказав, що в тебе не все в порядку, що в тебе, як кажуть, є певні недоліки, дуже часто це є образа і так далі. Значить, в розумінні, якому ми тут будемо розуміти, позитивне – це є правдиве. Тобто це, що відповідає природі, це, що відповідає конкретному факту. Це позитивне може бути або приємне, або неприємне. Приклад, як я вам скажу, що я хворий на чуму, то це є дуже неприємна інформація, але це є дуже позитивна інформація, бо ви, принаймні, не рознесете то все серед своїх людей. Ну, тут так, як ілюстрація, оскільки про державу, а це є вступ, то є деякі символи. Наступне. Я особисто не знаю, і кого не питав, також не могли мені сказати, трьох принципів людської діяльності. Тобто, кожна людська діяльність має три такі речі. Перше – це мета,
ціль. Друге – матеріальні ресурси для здійснення цієї мети. І третє – метод, спосіб. Найцікавіше, що відсутність хоча б однієї складової повністю руйнує проект. Як для мене, це дуже гарний спосіб на виборах оцінювати політиків. Значить, якщо у відповіді на запитання немає оцієї трійці, ну, то швидше всього людині не можна довіряти. Ну і тепер про дещо про пізнання. Якщо хтось має бажання, я би попросив, можете описати, що ви бачите? Мене цікавить, чи це зображення плоске, чи рельєфне? Ні, то рельєфне. Рельєфне чи плоске? Ні, воно є плоске, але воно намальовано на площині, але воно є рельєфне. Ну так? Так, я так бачу. І як ви бачите? Ілюзія. А якщо ближче? Ілюзія рельєфу. Чи то є площина з квадратиками і квіточками? Ні, то не є площина. Ні, не виглядає. Ні, ну, вона так трошки рухається. Хто може сказати, скажімо, з вашого ряду, отак вже трошки далі, як виглядає? Тут, кажуть, ледве рухається. А там є великі ями, правда? Отже, ми маємо певну особливу ілюзію. Так? Рихов, з другого ряду видно вже. Рихов Позначакове лечив зі своїх колісів. Так. Тут так не видно, але з задніх рядів тут такі ями фундаментальні і вузенькі. Тут зовсім інші риші. Я говорю про це, що ми в одному залі можемо по-різному сприймати речі. Тут є ще другий приклад. От, якщо порівняти лінію верхньої і нижньої. Але ілюзії речні є математичні. Я не заперечую, тут в мене є інша справа. Я говорю про те, що люди, які перебувають і мають свої органи чуття, речі, які відповідно подати, є ілюзіями. Значить, зрозуміло, що ця нижча зелена риска виглядає набагато коротшою, ніж блакитна. Хоч насправді вони є однакові. І тут виняток є такий, що все, що ми будемо обговорювати далі, сприймати потрібно не як інша думка або протиріччя, а як доповнення. Інакше кажучи, якщо ми спереду дивимося на одну річ, а ззаду бачимо інше, це є причина конфлікту. Як погодити той конфлікт? Як правило, конфлікт, якщо бути чесним, поставити людину в точно ті самі умови, що в житті, як правило, не завжди реально. Оце, як би сказати, короткий вступ щодо сприйняття подальшого матеріалу. Далі ми приходимо до таких речей, як поняття особовості. Тобто, то, що є присутні людини на основі нашого повсякденного досвіду. І так перше, особовість означає неповторність і унікальність. Кого не питаєш, ніхто не хоче бути точною, тотожною копією свого сусіда. Тобто ніхто не хоче бути єдиний портрет з єдиним виглядом в окулярі, характером, апетитом і так далі. От, людина є часто як оригінал, хоча дехто старається копіювати когось чи щось, чи ще щось. Але кожен є з нас неповторний. Друге, ознака особовості. Особовість означає самостійність. Ми не є частиною інших, в тому сенсі, як рука є частиною нашого тіла. Ми є такі, як ми є. Тобто ми є зі своїм тілом, ми маємо свою певну духовну сторону, яка стосується наших думок, і ми не володіємо ні тілом, ні душею, в тому сенсі, як ми володіємо якоюсь річчю. Руку ніхто викидати не хоче, а олівець, який її зігнив, наприклад, можна викинути. Тобто тут є свого роду самостійність, що ми не є частиною інших. Людська особа є носієм, ну, як говорити по вченому, суб'єктом, свого мислення, своїх дій або бездіяльності. Всі наші вчинки є нашими діями, навіть якщо вони відбуваються впродовж різних частин життя. Можемо шкодувати. От, не можемо, на жаль, ці вчинки стерти.
ніби їх не було. Їх ніяк не можна усунути ті вчинки з нашого «я». Хоча зрозуміло, що хтось може давати поради. І на це питання відповідає наступна частина. Особовість означає свободу. Тобто, ось маємо того самого бичка, буйвола, який має свободу турбувати львів. Це його воля. Здатність вільно приймати рішення за наявності різних можливостей, без фізичного проневолення. Людина стає, завдяки тій волі, господаром самого себе. Без особистої свободи неможлива моральна відповідальність. Але якщо ми говоримо про свободу, то рано чи пізно підходить до нас і відповідальність. Хоча у волі рішень це не означає, що ми не можемо використовувати наш досвід, який стосується, скажімо, досвіду інших людей, ну, чи особистого досвіду перебування у середовищі. Звичайно, що хто живе в пустині, має один досвід, хто десь, як чукчі чи ескімоси на Північному полюсі, мають інший досвід. Часом ці досвіди допомагають, часом вони абсолютно несприйнятні, ну, тому що діють проти нашого життя. Особовість означає відповідальність. За нахабство треба платити. І оцю відповідальність, на жаль, ми не можемо перекласти на когось іншого. Потрібно відповідати, і це означає часом успіх, тобто збереження життя, реалізацію своїх речей. Часом це відповідає і катастрофі. Дар вільного вибору, по суті, ознака гідності людини. І ми це відчуваємо підсвідомо, зокрема, з точки зору наших військових, які добровільно пішли захищати нас з вами. Наступний пункт. Особовість означає моральну сумлінність. Ото ми бачимо спосіб, який, я думаю, морально сумлінні люди застосовують щодо своїх дітей, від чого вони в захваті. Я це, звичайно, жартую. Тут є приклад, власне, як робити не треба. Але це є природні речі, які стосуються, наприклад, того, що не потрібно красти, не потрібно когось ображати. Це навіть собака, яка трохи напакостить, часом знає, що він тут прогрішився. І оця моральна сумлінність – це є досвід, який пов'язаний з внутрішньою природою. Ти повинен, ти зобов'язаний. Ну і це стосується, тобі не можна. Ось, і у заклику совісті якраз людина усвідомлює свою особовість. Хоча, в силу волі і так далі, оті моральні табу можуть бути перекреслені. Але це, знову ж таки, наша воля, а не чужа. Наступне. Особовість людини означає усвідомлення нею походження від когось іншого. Людина несе відповідальність за власне рішення, тим не менше факт свого існування вона не завдячує собі. Вона завдячує батькам і, якщо в великому глобальному розумінні, завдячує природі. Для віруючих людей зрозуміло, що творцем Вселенної є Бог. Людину також глучно можна визначити як істоту, яка усвідомлює неминучість смерті. Тому будь-який технічний та науковий прогрес перед обличчям смерті – це є, по суті, ніщо. Наступне. Особовість означає самотність. Незважаючи на ті всі впливи, остаточне рішення є завжди за нами. Приклад, всі дуже добре розуміють в тих фронтових умовах, що є. Люди йдуть добровільно, знають, що вони можуть загинути, але рішення є їхнє. І це рішення приймається самотнє, тому що свобода, совість і відповідальність – це є внутрішні речі, які регулюють, по суті, нашу поведінку.
Є друга річ. Є така річ, яка називається самоізоляція. І цей пункт суперечить, по суті, попередньому. Самоізоляція – це є, по суті, втеча від самої себе. І дуже часто вона відбувається у зовнішньо цікавих речах. Це хтось набивається до бестями, хтось подорожує до бестями. Ну, це вже, як кажуть, в силу індивідуальності кожному своє. Наступне. Особовість означає покликання людини до внутрішньої життєвої згоди з природою, Вселенною, космосом, ну і далі для віруючих людей, по суті, справи з Богом. Мусимо розуміти, що всі ми залежні від природи. І ігнорування законів природи призводить, по суті, до деградації людини. Природа є в загальному розумінні мови, де не тільки про локальні географічні умови. Якщо врахувати, що ми рухаємося зараз швидкістю 30 км в секунду навколо Сонця, то можна собі тільки уявити аварію при зіткненні з чимось подібним по дорозі. Хто був в аварії, то ті речі також розуміє. Ну, тут гарні картинки щодо звуки. І особовість означає участь у світлі вселенського розуму. Це ми можемо побачити на лівій картині, де засвітити своє середовище – це також свого роду розум. І друга річ – це жити у злагоді з законами природи, розвивати, підтримувати цю природу і відчувати себе її частиною. І от тут є, якщо оці всі речі відсортувати, є два такі блоки. Один блок стосується нашої унікальності, самостійності. Це особовість означає неповторність, особовість означає самостійність. Людська особа є носієм свого мислення, своїх дій, бездіяльності. Особовість означає моральну сумлінність, свободу і самотність. І є друга сторона, що особовість людини означає усвідомлення нею свого походження від іншого. Особовість означає відповідальність, а відповідальність, знову ж таки, перед іншими людьми і перед природою. Внутрішня життєва злука з природою. І особовість означає участь у світлі розбудови і перетворенні цієї природи. Тобто, суто ознаки особовості мають цілий ряд речей, де ми маємо певний суспільний блок, де ми не можемо себе реалізувати поза оточуючим середовищем. Якщо говорити про сенс життя, ну то в великому рахунку оці всі 10 пунктів, які виписані, полягають на тому, що по кожному з них ми собі удосконалювалися і творили відповідні речі. Це означає, особливо з правої частини, що ми мусимо приходити до спільноти. Про спільнотворчі речі я би хотів почути вашу рефлексію, відгомін у такому плані. Що тут не відповідає вашому життєвому досвіду? І, можливо, що є неправильно, або що можна доповнити. Прошу, хто має бажання? Я маю запитання, трошки в іншому плані, можна сказати. Наскільки демократія відповідає характеру українського народу і чи вона не шкодить українській державі? Я дуже дякую за це запитання, але якщо ви є достатньо терплячі, в кінці лекції про деякі характеристики українського народу буде сказано. Вся справа в тому, що поняття демократії, якщо подивитися, виникає просте питання. Великобританія, Об'єднане Королівство і Іспанія – це демократія, бо там є монархія.
перепрошую, а в Путіна дає Державна Дума, парламент і президент. Це демократія? Демократія. Демократія. От, але демократія може мати форму і диктатури, по суті. Тому ці питання, власне, поки що ми говоримо виключно про особу. Тобто все створено для нас. Питання демократії і всі інші речі будуть сказані в кінці. А можна вас попросити? Ви правильно підняли питання. Оця тема лекції буде взагалі про людину, як космічну істоту. А наступна, ось я би хотів сказати, це буде про українську генетику і тип характеру. Це було би цікаво. Я дуже дякую, але давайте ми будемо працювати відповідно по блоках, а під кінець я особисто планую невеличкий кусок дійти до поняття влади. Якщо вам буде цікаво і ви попросите наших організаторів, то буде друга лекція, власне, для того, щоб ви хотіли. Добре. Дякую. Раз протиріч немає, рухаємося далі. Рухаємося до спільнотворчих сил людини і принципів побудови нашого суспільства. Отже, виходячи з тих попередніх пунктів, ми можемо зробити висновок, що людська особа досягає власної повноти лише в контакті з іншими. Вона є відкритою, доступною, діалогічною. Тобто, мова йде, якщо говорити у розумінні стандартному про особистість, то особистістю стає та людина, чим глибше є стосунки з іншими, про відношення «я ти» чи у спільноті подружжя, чи з великими суспільними утвореннями. У суті, ми говоримо про можливість повної реалізації отих природних засобів особовості. А можу вас запитати, бо тут слово ще є індивідуум. Ось контакт з іншими – це індивідуум чи особовість? Тут є, можна питання, трошки я буду залишати кусочки, тому що коли ми будемо переривати, ми до нічого не йдемо. Я просто пропоную таку пропозицію для того, щоб це було, як би сказати, раціонально. От буде блок і буду я давати питання. Ну, з тим, що якщо ми приймаємо певні речі і маємо підставу, тоді ми можемо рухатися далі. Отже, людина залежна від інших людей та від суспільства. Слово «суспільство», «спільнота» я розумію так само. Це може бути наше товариство, це може бути фотографічне товариство, товариство любителів кави і так далі. От, ми залежні один від одного, бо я щось говорю, а ви прийшли послухати. Тобто суспільство є у широкому розумінні, не в такому, як говорять соціологи. От, і ми залежні від людей і від спільноти в тілесно-матеріальному, духовно-культурному і моральному відношенні. Мусимо сказати одну річ і звернути в тому плані на увагу, щоб зрозуміти. Жодна істота в природі не є настільки безпорадна в перші роки життя, як дитина людська. І це є, по суті, школа. Ми на ці речі чомусь дуже мало звертаємо уваги. Я дивився колись, як кецька бавиться з кошенятами. І що ці кошенята роблять з її хвостом і все решту, ну, можна побажати часом людським мамам такого терпіння і любові. Висновок. Всі ми мусимо щось переймати і чогось учитися, чим, власне, відрізняємося від тварин. І від тих, хто був перед нами особливо, і так і від тих, хто є з нами зараз. І у першу чергу суспільстві потребує збереження і захисту того, що називається моральні норми. І друге. Людина за своєю природою є комунікативною, тобто істотою, яка спілкується. Вона здатна ділитися з іншими людьми духовними цінностями. З другого боку, вона прагне бути причетною до духовної повноти інших осіб. Це є причина, чому ми зустрічаємося, чому ми слухаємо інших людей, чому ми займаємося тим, хто займається іншим. Висновок. Що будь-яке особове буття, існування прагне віддавати і приймати. Тобто, за своєю суттю ми зорієнтовані на іншу особу.
І є проста річ. Ми часто ходимо на дні народження, ну і там завжди є якийсь подарунок. І виявляється, що подарувати, причому то, що другому потрібно, приносить набагато більше задоволення, ніж то, що приймається. То так подумати, речі, на які, можливо, ми в повсякденному житті мало звертаємо увагу. Ну і тому починаються елементарні, прості, найелементарніші зв'язки, які полягають подружжя, дружба, товариства і так далі. Тобто суспільство будується, по суті, справи знизу. Значить, якщо ми подивимося на сім'ю, там немає переваги у владі, там є всі, як кажуть, рівноправні. Ієрархія починається трошки далі. Але виявляється, що людина хоче не тільки зв'язків епізодичних, чи тривалих зв'язків для досягнення певних проєктів. І тому цих сил, які людей до суспільності, тобто потреба наслідування, самоутвердження, недостатньо для довготривалих зв'язків. Для довготривалих зв'язків, і це говорить нормальна педагогіка, потрібно дві речі – схильність до наслідування та любов. Дуже гарно це відчувають діти в школі. Вчителя, якого люблять, як правило, предмет його вивчають. Далі, наші діти, якщо подивитися, більше виховуються по тому, як батько ставиться до матері і навпаки, і до бабці, ніж на довгих занудливих нотаціях, які читають наші батьки. Прекрасним засобом духовного обміну між людьми виступає мова, де все оте, про що говорилося до того, ми можемо виразити відносно один до одного. Ми можемо передати інформацію, ми можемо передати наш досвід, ми можемо просто приємно провести час. Причому ця мова бере швидше всього залежна від географії, тобто від нашого місцеположення. Тому що коли ми називаємо певні речі, які існують в природі, природа є різноманітна. Є ще одна справа, що дуже часто ми розуміємо, як кажуть, на рівні емоційної мови. Про тих людей, яких пов'язує любов, ми кажемо, вони добре розуміють одне одного, вони говорять однією мовою. Тобто тут є певні відчуття, які роблять ближчими людьми навіть різних національностей, різних середовищ, якщо є ото, що називається взаємна повага до гідності кожного з нас. Тоді не обов'язково знати мільйони слів тої чи іншої мови, але є певний спосіб відчуття. Щодо мови, тут ви бачите гарну картинку. Це фотографія 1911 року, є Берлінський парк Послідона, і дами займаються гонками на дресированих страусах. От. Виглядає все дуже вірно, але це не що інше, як першовітневий жарт тих часів. І тут виникає таке питання. Ми дивимося телевізор, ми читаємо пресу, ми читаємо книжки і то, що називається засоби масової інформації. Наскільки подання оцієї інформації пов'язується з її правдивістю? І чому пару магнатів і пару осіб, які вважають, що вони мають ті засоби, мусять вирішувати за нас, що ми повинні знати. Питання є вельми цікаве. Особливо воно цікаве в наш час, коли по радіо звучить,
що ви повинні про то знати то. Навіть сьогоднішні передачі. І тут питання стосується більше до нас, бо ті люди не спустилися ні з Марса, ні з Венери, ні з іншої планети, а виховані нами, нашими вчителями. Тобто, якщо людина має почуття гідності, то тоді так не буде. Література має мати ще і зміст. Є другий небезпечний спосіб, який говориться з цієї точки зору щодо нашої мови. Це засмічення її іноземними словами. Колись років з 10 тому, враховуючи тільки початок, як тепер модно говорити, трендів, звучало приблизно так. Нова, як би говорити сучасною мовою, New Ukrainian Language. От, а звучала вона так, кет, затайкуючи у дринят, що на стріту поведжав говори. Я говорю це в тому плані, що на вулиці Зеленій було гарне оголошення з мастхевами, написано українською мовою. В Києві з дружиною ми бачили шоу-рум емоцій. Що воно є, я не знаю. Я вже не говорю про кілерів, дилерів, дистриб'юторів, замість вбивць, торгівців і так далі. От, а ще перлини є типу креативна творчість чи творча креативність. Це вже з наукових сфер. Хоч креативність і творчість є одно і те саме. І результат є такий, що по суті ті так звані тенденції чи ті напрями руху призводять до того, що сусід перестає розуміти сусіда. Явище, по великому рахунку, дуже негативне. Тому що людина хоче щось сказати інформативне, а замість того дістає купу слів і в результаті непорозуміння. А де непорозуміння – конфлікти, а де конфлікти – ну це проти законів природи. Значить, типове, як сказати, мова засобів масової інформації звернена частіше до почуттів. І тут є типові такі слова, як емоційний, афективний, патетичний, шокуючий, драматизуючий. Ну і наша блискуча реклама, якщо ви безуспішно лікуєтеся, ми вам допоможемо. Безуспішно лікуватися. От. Коли Конфуція спитали, що б він почав, якби йому довірили владу, він відповів, я покращив би мову. Адже коли мова не в порядку, то те, що говорять, вже не є тим, що мають на думці. У словах не може бути довірності. Думаю, що одною з причиною того, що ми маємо сьогодні, є занадто велика довірність слів, де одну і ту саму річ люди розуміють по-різному. А суспільство, яке кожен по-різному говорить, має проблеми з власним існуванням. Я хочу тут зачитати лише деяких слів про наших класиків. Це Андрей Шептичний про мову і про освіту, яка пов'язана, власне, з мовою. Це частково є відповідь і на ваше питання. Всі українці високо цінують науку і освіту. Як діти, що з такою ревністю горнуться до школи і бажають вчитися, так і родичі та і старші в народі уважають науку, освіту, знання за першу найважнішу потребу народу. Іти по його інтелектуальній вартості. Очевидна річ, що вартістю чоловіка є його вартість перед Богом. Бандитів, хоча й інтелігентних, зрадників або злодіїв, ніхто не вважав за людей, про яких вартість взагалі можна було би говорити. Але у них розум, знання, мудрість – це перша найважливіша суспільна сила, більше ніж фізична, більше ніж багатство. Ані багатство, ані влада, ані могутність і сила не окупить глупоти і не заступить мудрості. Без мудрості сила чи значення буде в найліпшому разі робити враження якогось фізичного рідкого явища, а лише мудрість буде імпонуючим духовним явищем. У нас і для нас, українців, те доцінювання мудрості буде, віддай, так загальним і так рішаючим,
що я не вагався би назвати того способу прийняття речей за нашу національну предмету та тої предметою гордитися. Бо хоч ми і слабі, і убогі, і досі не видали всесвітових геніїв, чи провідних умів, признаних за таких через цілий світ, або що цілому людству показували нові дороги, здобували нові світничі права, та одна прикмета оцінювати як світ мудрість такою, якою вона є. У глибини моєї совісті і моєї душі дати перше місце мудрому жебракові над глупим царем, як каже святий апостол. Я в себе вибрав бути мудрим жебраком, як дурним царем. І думаю, що такий суд є правильним. Ну і тут, якщо ми подивимося уважно, з цих попередніх пунктів, які ми говорили про особовість і про суспільність, є одна цікава річ. Ми всі говоримо про незалежність, хоч всі ми є залежними. Я, наприклад, не хочу, щоб мої діти були незалежними від мене, моя жінка була незалежними від мене. Я думаю, що це є взаємно навпаки. Але людям треба дати самостійність приймати рішення. Я думаю, що тут у плані мови термін «самостійна Україна» є набагато правдивіший і відповідніший, ніж незалежна. Бо самостійність – це є наше право приймати рішення відповідно до наших потреб, нашого розвитку. Це, якщо ми говорили про ті спільнотворчі основи, то тепер поговоримо про те, яким би мав бути, власне, суспільний устрій. Ми пояснили, що якщо говорити про особовість, то є у нас і суспільні риси, і індивідуальні риси. І принцип солідарності, я так думаю, що інтуїтивно це всі відчувають, виражається у взаємних зв'язках і зобов'язаннях. Ну, відомо дуже просто річ, що двоє робітників хату білять не вдвоє швидше, як один, а десь, мабуть, в 3 або 4 рази. Тобто, якщо є спільна мета, то відповідне об'єднання людей призводить заради спільної мети до кращих результатів. Наприклад, є картинка оркестр в гарному залі, де фактично всі ті принципи, як кажуть, відбуваються. Принцип спільного блага. Оцей принцип є дещо цікавіший. Якщо ми говоримо про принцип спільного блага, то є питання, рівноцінність особовості і суспільності. Що важливіше, особа чи суспільство? Тобто, чи людина повинна служити спільноті, чи спільнота повинна служити людині? Рівновага. З того всього виходить, що має бути певного сорту рівновага. Щоб пояснити, але тут знову ж не так все просто. Щоб пояснити цей принцип, є певний спосіб порівняння оцих спільнотних утворень з людським організмом. Тобто первинно є людський організм, але так як він функціонує, то деякі принципи переходять на утворення. Оцей перехід, ну, може я трошки скажу за мудру річ, він привів у математиці до виникнення принципу фракталів. Ідея полягає в тому, що те, що ми маємо елементарне на найнижчому рівні, якщо його повторити певний клас, то ми можемо отримати дерево, наприклад. Тобто складніша структура повторює в деякому плані простішу. Отже, мусимо сказати, що спільне благо у плані поєднання з організмом має пріоритет перед індивідуальним тим всім благом. Чому?
Організми продовжують існувати тоді, коли окремі клітини відмирають. Людство продовжує існувати тоді, коли одні окремі члени помирають. Отже, життєвість спільноти у тому плані є важливіше, як життєвість індивіда. В тому плані є деякий пріоритет. З іншого боку, спільнота – це є нова якість. І вона має зовсім інші принципи, навіть в силу попереднього, ну, порівняно з індивідом. У тому плані спільнота – це є, як би сказати, спосіб нашої самореалізації. І тому спільнота повинна відповідно працювати. Принцип, ми знаємо навіть у тваринному світі, що квочка чи ящерка, чи що, мама жертвує життя за рівня дітей. Це працює на чоловіка. Частини організму не є простою сумою пов'язаних речей. Тобто, люди без отих зв'язків не творять спільноти і не творять суспільства. Це можуть бути духовні інтереси, це можуть бути адміністративні інтереси, виробничні і так далі. Далі, організму не занедбують свої частини, а дають їм поживу і їх бережуть. Це так само, як є якась небезпека, ми захищаємося руками, хай пошкодиться рука, але ліпше, щоб була ціла голова і весь організм. Ми тут маємо також, що кожні невеликі спільноти мають ще локальні свої блага спільні. І тут виникає питання, про це буде пару слів далі, як це все узгоджувати. Одним з способів узгодження такого мали би бути різні владні структури аж до держави. Але виглядає так, що в силу того, що відбувається зараз у світі і в густині населення, мова йде про певні принципи і міждержавних оцих зв'язків. Причому, якщо ми говоримо про перевагу спільного блага у такому загальному розумінні, ми мусимо звернути увагу на збереження гідності власної особи. Тобто, всі наступні утворення всяк чи так стосуються розвитку індивідуальності. Отже, тут є три постулати. Окрема особою є основою, натомість суспільство – це відносна і впорядкована сукупність реальних відносин та устрою. Поза окремими людьми та незалежно від них суспільство не існує. Першорядні спільного блага стосовно блага окремої особи дійсне лише настільки, наскільки людина, як член певного суспільного утворення, має зобов'язання щодо нього. Тобто, важливе є, наскільки ми маємо зобов'язання перед владою. То, що ми не беремо, не можемо зробити, ми зобов'язань не маємо. І туди пхатися влада не мала. Тобто, жодне підприємство, жодна держава не мають права вбачати в людині лише члена колективу або лише громадянина і намагатися заволодіти нею разом з усіма її думками і вчинками. Людина повинна підпорядковуватися об'єктивним вимогам підприємства лише такою мірою і так довго, поки працює на підприємстві. Ну, і ми дуже добре знаємо, що на одних підприємствах є одні правила, на інших інші. І ми можемо тут собі відбирати, ну, так, як нам вигідно для нашого життя. Остаточною метою суспільного буття людини є вдосконалення особистості. Суспільство служить особі, оскільки лише духовне буття у світовому плані бажане заради себе самого, а все інше заради нього.
Суспільство є природним засобом, яким людина може і повинна користуватися задля досягнення своєї мети. Людське суспільство існує для людини, а не навпаки. Можна сказати, що суспільство також у певному розумінні має свою самоціль. Коли якесь суспільне утворення розвивається, з повагою до встановленого устрою і досягає розквіту, то це суспільне утворення не тільки підтримує благо своїх членів, а й реалізовує замовлення природи. Оце є ото, що повторення і створення це має бути. І тому ми, враховуючи принцип спільного блага, приходимо до поняття влади, яке інколи відрізняється від того, до чого ми привикли. У мене таке враження, що наше суспільство дуже любить знущатися над керівництвом. Кожну дурницю, яку може зробити сам, біжить до шефа, а як ви скажете, як би чогось не вийшло. З цієї точки зору, кожне суспільство або кожна спільнота, за винятком двоособової, тобто чоловік-жінка, де немає авторитету, потребує єдиного авторитету, тобто єдиної влади, яка би провадила членів цього суспільства до здійснення їх спільної влади. Приклад, ми маємо тут також відповідь частково на ваше питання. Була така гарна традиція в українському народі, яка називалася толока. На селі люди дуже добре розуміли, що збирати свій урожай з свого поля самому і його молотити, то це є дуже важко. Тому обирали голову, яка сказав, ти возиш сіно, чи ти там возиш солому, ти молотиш, а ми збираємо. Сьогодні ми збираємо Івана, завтра в Петра і так далі. Подібна річ, родина завжди збиралася, коли треба було будувати будинок, нашу хату. Знову ж таки, будували хату і одному родичеві, і другий родичеві, і третій родичеві. Чи завжди керівником була одна і та сама особа? Ні. Але була та особа, яка вміла найкраще зробити дані речі. Завдання влади полягає в тому, щоб з одного боку здійснювати необхідні для спільного блага заходи в інтересах усіх, а з другого, щоб превентивними засобами забезпечити тривале існування суспільства. І тут ми мусимо розуміти певні речі, влада нам повинна про це пояснювати, деякі права ми повинні, як би сказати, трошки своє «я» зменшити, для того, щоб це «я» за рахунок інших стало багатшим і кращим. Авторитет спільного блага може базуватися на глубокій обов'язковій для всіх етики. Тобто тут є те, що називається мораль. Як не дивно, в економіці, в біології і в інших соціальних науках є принципи, зокрема, я читав про такі речі, як поведінкова економіка, яка, як не дивно, не враховується. І тут є певне протиріччя, яке вимагає нормальної розв'язки. Коли я маю чиновника, так, чи коли ведеться будівництво, то маємо справу з грошима, з товаром і іншим. І тут потрібні кількісні речі. Як кількісно оцінити етичні норми і їх ефект? Питання до сьогоднішнього часу, мабуть, лишається відкритим. Але якщо я розумію, що я працюю на громаду, якщо я розумію, що я буду мати цю річ, я розумію, що мені це допоможуть, мої сусіди, я буду зовсім інакше ставитися до своєї роботи. Тому що я зацікавлений в цій справі. І це, наскільки ми є спільнота, та як колись були перші християни, від того залежить, по суті, розвиток і багатство суспільства. І отут лежить характер гідності людини. Причому ця гідність є не в тому, що когось іншого, як кажуть, експлуатують чи вважають за раба, а гідність у тому, щоб жити у згоді з природою і її законом.
Значить, тут оцю суспільну владу слід відрізняти від первинної влади, яку бачимо у взаєминах між Богом та його створінням, і аналогічно між батьками і дітьми. Значить, ясна річ, от маємо батьки і діти, мусить бути певна влада, тому що діти є без досвіду, і тут мусимо бути терплячими і їх вчити. Суспільна влада – це важче, як кажуть, договірна влада. Усього слідує, що небезпечно підносити подолання системи вище, ніж подолання самого себе. Тобто, якщо ми не розуміємо ці речі, то держава зазнає потрясіння, коли в ній поширюється і підтримується терор, насильство, викрадення і інше. Щодо влади і поведінки владних людей. Пару цитат знову ж таки, Андрія Шептицького. Це є 19 століття, коли його обрали єпископом Станіславської єпархії. І він говорив: «Тому склонив я голову перед його, Ісуса Христа, святого волею. Вже тільки для вас маю жити. Для вас цілим серцем і цілою душею працювати. Для вас усе посвятити. І ще більше, батьківська любов пастиря супроти своїх вірних наказує мені з усім і з вами ділитися, що тільки вас обходить. Отже, тішитись із вами у радощах та плакати серед смутку, радіти вашою доброю долею, терпіти у недолі. А тому будемо звертати увагу на ваше здоров'я, добробут, просвіту і всі ваші спільні народні інтереси. Бо я справді не лікар, ні хлібороб, ані не політик, але я ваш батько». Оце є постановка справжнього керівника держави. Власть зобов'язує до служби. Хто має власть, мусить дбати про добро тих, кому служить. Дбати про своє добро перед добром загалу – це не до життя кожної влади. І митрополит Андрій навчає: керівна влада має за мету служити спільному благу, зберігати і боронити природну і істинну свободу громадян, сімей і громадських організацій. Оце питання влади, по суті, де ми зустрічаємо щоденно, а ми владою зустрічаємося не у президента, не в Києві, а дуже часто в ЛКП, десь у місті, де надають послуги, у виконаві і так далі. Наша позиція, чи вона активна, чи пасивна, дозволяє або виконувати і жити за тими правилами, або так, як є. Маємо то, що маємо. І останній принцип. І на сьогодні це буде все. Оцей останній принцип, який всі разом є, це називається принцип допоміжності, доповнювальності, ну або як по-вченому субсидіарності, від слова субсидія – допомога. Ось, і він стосується розподілу та розмежування повноважень, на які слід увагу при наданні допомоги. Я хочу звернути увагу, що кожен окремо з тих принципів, якщо подивитися, він всюди виконується. Якщо подивитися принцип допоміжності і принцип солідарності, працює в будь-якій банді серед злодіїв краще, як серед порядних людей. І чистий розподіл, і все решта. Але коли дивитися це все решта і особовості, і додати принцип спільного блага, то бачимо, що не виконується принцип спільного блага. Тому спочатку тут були зауваги сприймати як доповнення все. Нема бази, економічної бази. У банді є економічна база. Про це поговоримо, це окреме питання. Обґрунтування. Принцип, звідки походив взагалі той принцип? Вже година була. Година?
ну, я багато, я закінчую десь приблизно за 5 хвилин. Довше шкодить. Я і так трошки перебрав, трошки перепрошую. Значить, були у римській армії частини, які називалися «Premiere Acies», тобто ті люди, які безпосередньо зіткнені на фронти, і були субсидіарії когортес, допоміжні служби, де возили зброю, харчі от відповідних дар для офіцерів і так далі, враховуючи специфіку римських. Але не крали, ні, не крали. Та крали, мабуть, всюди. І, мабуть, немає держави. Питання тільки, скільки крадуть. От. Значить, з одного боку, цей принцип захищає особисте буття і життя кожного людини та малих суспільних груп від надмірних втручань більших суспільних утворень. У цьому плані слід наголосити на певній мірі самостійності осіб та розмежування компетенцій. З другого боку, існує інший принцип, означає допомога згори для низу, про що часто і традиційно забувають. Втручання більших суспільних утворень у нижчі може бути з двох причин. Коли окремі особи або малі групи з власної вини чи ні не справляються з поставленими перед ними задачами, частково відповідь на ваше питання. І коли мова йде про такі завдання, які можуть виконати лише більші суспільні утворення. Яскравий приклад. Коли ми візьмемо церковну систему Німеччини чи Австрії, секретаря, всі дрібні речі займається безпосередньо парою. Коли мова йде про реставрацію або дах, це є компетенція єпископа. Усі ті речі фінансуються зверху. Ну, зрозуміло, чому. Значить, оскільки окремі люди та малі суспільні групи включені у великі ширші формації, то їм належить виконувати не лише власні, а ще й суспільні завдання. Ну, тепер на закуску треба щось сказати трохи по вченому. Quadragesimo anno. Є така енцикліка 40 років. Принцип субсидіарності по вченому формується так. Як не можна позбавити окрему людину того, що вона може здійснити з власної ініціативи та своїми силами, і не може передавати цього до компетенції держави, так само було б порушенням справедливості, якби те, що здійснюють і ведуть до доброго завершення малі підпорядковані спільноти, передавати більшим і вищим за рангом спільноти. Це є загалом негативним явищем, яке вноситиме замішання в весь суспільний устрій. Будь-яка діяльність за своєю суттю є субсидіарною, покликана підтримувати частини соціального тіла, однак не має права ламати або поглинати їх. Чим повніше дотримується ступеневий порядок різного роду усуспільнення через свій контроль, тим сильніше буде суспільний авторитет та суспільна діяльна сила, і тим кращою та щасливішою буде сама держава. По-простому, не турбуй шефа, він також живий чоловік, який має жінку і дітей, коли ти ту роботу можеш зробити сам. Я це так вульгарно говорю. Він також жива людина, тому його треба шанувати. І на закінчення один священник, я не буду називати прізвища, попробував проаналізувати сьогодні певні риси українського народу. Це вже останній слайд. І недоліки, і сильні, і слабі сторони тих справ. Це свободолюбивість нашого народу, яка може виражатися, однак, як в анархії, так і в демократії. Мінус, бачите. Справедливість, який виражається або в соціальній рівності, або в рівності можливостей. У софійності, в мудрості, замисловатість або прагматичність. Соборність, масовка або інклюзивність, тобто є місце для всіх. Сакральність,
ілюзія, аби розуміти змісту, кому ми молимося і що ми хочемо. Сердечність або сентименталізм, ой, як йому того, або гідність, яка дає вудку ловити рибу, а не кормить як бідну пташку, яка потім не здатна жити через те, що її кормили все життя. Спасительність, пасивність або результативність, стратегічність, конформізм, що шеф сказав, то роблю, або перемога. І диво, чудо. Це може бути як загодливість, а може бути очікування і снага для подальшої роботи. Я на цьому закінчив. Я не говорив нічого про державу, тому що тут є основа, основа, на якій можна говорити про ряд інших цікавих речей. Це сім'я, це господарка, це державна влада, це інші речі. Але це є тільки база. Якщо цю базу сприйняти, то ми переходимо до літератури, яку ви можете прочитати і яку, якщо є люди хрещені, зобов'язані прочитати, зокрема, перший пункт катехізму церкви, де все це написано. Все, що я взяв, це є основи суспільного вчення церкви. Це є 62-й рік, прийнятий на Другому Ватиканському соборі. Я це трошки зм'ягчив, тому що слово «церква» у нас має радше розуміння єпископа там, чи папи, чи католікоса, чи ще когось, забуваючи про те, що це є місце спільної молитви. І в першу чергу, де двоє-троє в моє ім'я, там я між вами. А далі це все решта йде, як би сказати, людська сторона. Ось Йозеф Гефнер, твоє митрополита Шептицького і гарна книжка Маджеса Бека «Віра, як це все відбувається». Рекомендую прочитати ще книжку «Що таке християнство» Клайва Льюїса. Перші строфи цієї книжки стосуються того, що якщо жінка свариться з чоловіком, що з тої сварки можна почерпнути? Думаю, річ потрібна на щодень також. Дякую за увагу. Прошу про запитання. І якщо вас це цікавить, що тут доповнить побажання? Якщо ні, на цьому завершуємо. Ну, якщо не дуже цікаво, то вибачайте, якщо зайняв ваш час. Дякую за увагу. Я вам насправді дуже вдячний, на яке враження, що я попав свою молодість, другий курс інституту, бо то все, що там мені розказували, оце мені сьогодні так нагадали. Так? Я така ж помолодів, так років на ой, блін, не скажу мозки. Так що це було таке, знаєте, подорож у минуле, я не думаю, що багато з вас. Шановні друзі, вчили філософію, так і мали такі собі мене вчили, ні? В нас кожного своя філософія, я розумію. У вас одна, не інша. Ви її вчили, ясно. Пане Влад, зачекайте, будь ласка, ви знаєте, це такий, дай вам Боже здоров'я, той екскурс минуле. Та на моє минуле, я думаю, що пан Богдан традиційно заслужив нашу подяку за лекцію «Від особи до держави». Прошу підтримати областями всіх. Це для вас, пане Богдане, дякую. Ви розумієте, тиждень такі, так? Страсний тиждень, у нас і страсні лекції, різні там вчора було Адей, всіх стращав, та різні офіцерами своїми проходами, різними своїми. Ну, ви бачите, лише фотографії залишились. Сьогодні пан Богдан вирішив нас застращати геть повністю і так від Аду я. Мені вже було страшно, я втік, думаю, я не знаю. І запрошуємо вас всіх. Ну, ви знаєте, що насправді перед тим, як сказати гарного вечора, я дуже хочу вам побажати, щоб на цей тиждень, який у нас триває, там страсний вважається, дуже важливий тиждень.
плані, що ви знаєте історію, не треба розказувати, не треба мені мати нагадувати про те, що Ісус Христос помер за нас на хресті. Та? І дуже хочеться, щоб в цей тиждень кожен з нас отак пробачив всім своїм ворогам. Не всім. Я перепрошую, не всім. Не всім. Не всім. Ворогам не всім. Тобто москалям ніколи нічого не пробачив, не забуде, не пробачив. Але в нас є наші друзі, наші сусіди, наші знайомі, можливо, навіть хтось з родини, да? От які десь там колись щось мене ну, не там сказав. Ну, всяке буває це життя. Тому що хата це не церква. Люди не ангели, якщо вже ангели, то вже там десь на різному. І пробачте їм все. Пробачте їм все, що було сказано. Так? І тому що найголовніше війти у цей новий тиждень, цю неділю святу, очищене, коли пробачили. Тобто залишати усі ті негаразди, які вас десь там мучили, десь там щось було всередині, залишіть. Так? Так само, як ми, скажімо так, умовно дружні стосунки з Росією залишаємо те, що минулому. Хочеться вірити назавжди, але не кажу назавжди, тому що ну, прийде там 3, 4, 5, 10, 20, 50 поколінь, не зарікаємося, що може бути. Можливо, з цих мав колись і вийдуть люди, ну, не знаю. От, але цей тиждень повинен бути наповнений світлом. Світлом ваших хороших помислів, вашим світлом тих думок, які ви посилаєте нашим захисникам. Тим хлопцям, які зараз, от ми зараз сидимо, так? Гарно сидимо собі, зараз підемо пити каву, а хтось зараз в болоті, в окопах, в холоді. А хтось в цей момент, коли ми з вами балакуємо, приємно посміхаємося, хтось вмирає. Так, тобто це реально, тобто є такі. І їм треба завжди дякувати. І хочеться, щоб в наших душах завжди було тепло і вдячність, щоб ми його відчували кожен день. До тих хлопців, які зараз там. До тих хлопців, які зараз там за покликом власного серця. До тих хлопців, які зараз навіть не знаючи кожного з нас особисто, як Ісус Христос там за нас вмирає. І з нашого боку дуже важливо робити щось кожен день. Так як саме вони кожного ранку, там, чи на ранку, чи серед ночі прокидаються, беруть зброю в руки і тут щось робити, нас захищати. Так само хочеться, щоб кожен з нас кожен день, кожну хвилину думав, як ми можемо їм допомогти, рятувати їхнє життя, допомогти їм швидше перемогти оцю руську навалу. І ви знаєте, що ми теж з вами стараємося разом щось робити. Не так часто, як би хотілося, не так багато, як би ми кожен з вас могли. Так, ну, скажіть так, покладіть руку на серце. Не так багато. Не так багато, як би хотілося, як би могли. Але давайте постійно щось робити. Так само, я сьогодні вкотре до вас звертаюся, що автівку, яку ми в жовтні відправили на схід, ви знаєте, ви всі знаєте. Ми всі на неї збирали гроші разом, так? Дуже сильно її покоцали. Дуже сильно її москалі покоцали. Дякувати Богу, що там хлопці вижили. І, ну, це життя. Бо Боженька і ваша підтримка теж допомагає. І зараз вона на ремонті, та автівка, і ми завтра маємо забирати її з ремонту. Трохи грошей бракує. Якщо б ви змогли долучитися до цього збору, тут є скринька, ми б вам були, ну, то що вдячні? Розумієте, як можна бути вдячним цій ситуації? Просто це є наш стержень, наша сила, наша держава, наша особа і наша держава, про яку ми сьогодні говорили. Це є дуже важливо. Якщо ви зможете долучитися, долучайтеся.
чи тут, чи де ви не бачили, чи де ви вас кличуть допомогти, допомагайте. Тому що Ісус Христос помер, і вони помирають. І треба їм допомогти вижити цю ситуацію. А я хочу вам побажати світлого тижня, гарної неділі, смачної Пасхи, гарної ковбаски і інших гарних. І щоб ви кожного разу, коли сідаєте за стіл, згадували про тих хлопців, які воюють.